Це матч УЄФА визнало Назаренка. І дійсно там кілька епізодів, коли він накручував суперника 1-1. Наш футболіст накручує іспанця з такою легкістю, з таким шармом. Це дуже дійсно дорогого варте. І цей асист, це він по суті зробив цей гол. По суті, з нічого, тому що з одного боку, так, там трошки захисник висунувся вперед, було перехоплення, але це все відбулося на швидкості Назаренка, який метеором таки промчався зі своєї половини до чужої, та ще й видав ідеально м'який, ідеально націлений навіс, навіс простріл такий, якраз ідеально в ногу, в юнику. Це прекрасний був момент. От, наприклад, Марка оцінила тільки там, де три бали на три зірочки система оцінювання, і на три бали нікого ні з футболістів Іспанії, ні з футболістів України не оцінили. В нашій команді на оцих два бали відзначилися саме Назаренко, в юник і Нещерев.